бритва Феді, починає рух. Федя, плюс. Давай, ход, збоку. Бритва, я ще відкрию. Побачите, не тримайте між собою зв'язок. І впівішка. Блядь, на автобус вже нема заїзду. Нема виїзду. Єдина жила була, блядь, і ту вже перекрили, нахуй. Типа на завод ще можна заскочити, але от, блядь, Зліва, було ще трошки. на автобус вже не заїжджаєш. Блядь, там наші пацани. Весна. Ні, там бал по заводу. Блядь, рюкзак просив взяти. Мужики, є у вас якийсь рюкзак? Погнали, дос, включай реп. Просто, блядь, підари літають на таких частотах, що не завжди реби допомагають. Ох, їбать. Я їбу. Ох і пресують. Оце по нашу душу. Та ну все одно ти без дрона, що толку, навіть без ліміту будеш. Оп. Гради. Град. Ми свої, там ті бритва, не кого виходити, тримай. Цілий? Рух! Рух, брат! Братан, наступний обстріл! Рухаємося! Це було круто! Що ти, братан, як? Проскочив. Я ж казав, що я фартовий. Що, нам треба отам, я думаю, десь виставити. Отам іде железка. І типа цей край буде проглядати, отут серединку. І туди железку зацепити. Рух. Іди сюди, прикол, дивись. Білгород. І глянь, які, та це якісь деталі, з лопасті. Марик, я там. Гради, брат. Ебать, по нас вон градами хуярять, блядь. А ми, сука, на велику фоткаємося. Падає, брат. Сука, диви нахуй. Гандон. Що? Фосфор летить, да. Прям на нас, нахуй. Бритва, кур'єру. То були не гради перший раз. Охуєнно. І пацани виїжджали. Плотним огнем просто на укритті. Пізда. Плюс дуже, вот добрый типок. От сосете нахуй свій фосфор. Що, старий, двигаємо? Все, погнали. Та це пізда, як ми будемо сюди виходити, блядь. Тут все кипіти буде, блядь. Кстати, отут може бути бенз, але навряд ли. Уже.
Найти, викликає сталкер. Сталкер на прийом. Яка вона іноді вкусна. Угу. Нам до отих колон. Блять, десь дрон. Сука, жужжить. Щас треба десь в укриття. Беркут, Феді. Вон сині ворота. Вон. От туди заходите. От туди заходите. Почекайте. Пароль плюс. Все. Піздуйте. Там ще цей, блядь. Я йду зустрічати. Плюс. Бать, які труби, нахуй. У нас з Маріком 4-5-0. Бля, як добре на вулиці, піздець. Подвал уже так читає, нахуй. Та ну нахуй, сидиш, сука, як миша там, блядь. Світу божого не ви. Я вже навіть не знаю, скільки ми днів тут, блядь. 3 чи 4, блядь. Четвертий вроде. Ах, підарас, сука. Вон десь, да. Давай змістимося. А, сука, ото їбало. Сіло. Давай, Мара, знімати звідси, нахуй. Змістимося в друге місце. Авдос. Честно говоря, так устал, ебать. Нам еще тут сидеть весь день. Вот такая хуйня. Ярим. На велосипеді з Мариком, уйобуємо. Я їбаю в СЗЧ, нахуй. Марик, ярим в СЗЧ. Мы сделали новый метод рэп-систем от FPV. Поки смену нема, на півставки з Мариком, бля, уголь таскаю. А що делать? Надо якось виживати, бля. Работників, бля, не хватає. Кажуть, що обстрілюють, що всі посйобувались. Це взагалі на велосипеді возить. Піздець. Якщо ви бачите це відео, то ми живі. Артист, передай привет. Да, нормально. Оба, молодец. Все, прыгай. Братанчик. Да, наверное, туда вдвох нема смысла. Не, зайди сюда. Ебать, тут все, сука, розбите, йобаний в рот. Я навожусь на орієнтир. Тепер мішки на ножки ложи. Подготовте ящик БК. Сюда, Фець. Ага. Хуя, нормальна позиція. Была. Міна пішла, спостерігайте. Підари хуярять. Ну така хуйня малята.
Охуєть, да? Авіація. Біжуємо! До них. Песуємо, да? Планка, тренога. Кубик без! Кубик без есть? Кубик без, ні, там і автомат дивіться. Все, поїхали. Поїхали! Держися, саме головне. Ми, блядь, зараз повипадаємо. На зльот підемо. На зльот? Ні. Вигружаємося, вигружаємося. Головой сюда, до мене. Давай. Подержу. Давай. А где второй? Держу. Аккуратно, вот так, вперед. Один? Есть. Брат. Братан, сейчас. Дальше. Головою в угол більше. Не надо ноги, не жми ноги. Не жми, не рухай. Чуть выше, чуть-чуть, давай, чуть-чуть, родной. Опа. О, все, красавчик. Братан. Маленький, держися. Держись, братик, держись. Мы тут. Все хорошо. Вітос. Я з тобою, брат, я Шерхан, я тут. Братик, я не Братик, да. Балакай. дам нахуй. А то надумав уже прощаться. Ага, блядь, я тебе, сука, в больнички пизди тобі дам. Приїду. Отвечай. Все хорошо, Віто. Прощається він нахуй. Це буде заїбісь. Я тебе, сука, Ще чуть-чуть. Ой-ой-ой, пристрелка йде. Вітоса, бери. Возьміть оттуда. Быстрее! Перехват. Чуй. Перехвати! Тяніть, пацани. Стой. Тільки в темпі. Забирай, Роберт. Лежачих нету. Все. Лёг. Скільки вас було?
Плюс! Давайте кто-то еще к нам, ребята, вас сильно дохуя. Давай, один туда, один. Давай со мной. Нет, ты в норме на первое сиденье, давай, все. Все, закрывай. Да. Рея! Как ты, мать? Есть. Молодец, поехали. Плюс. Тихо. Присядь сюда. Сюда. Держу. Водичка просто. Просто вода. Машка, терпи. Все, вот это уже... Все нормально. Самое страшное уже прошло. Есть. Давай так. Я сейчас еду в Медиваке. Не знаю, едем на ставку пункт. Что это за ставка пункт, я не знаю. Спросить пока не около, потому что... Третья ШБ. Стабик 3 ОШБ. Стабик 3 ОШБР. Приеду, дам знать. Все есть. Ручку тобі як удобно. Е! Тигры, блядь, сделали свою работу, вышли нахуй. живи. На таких, блядь, минималочках. Это же пиздец, блядь, да, сосна? Пиши, блядь, історію разом з третьою штурмовою. Пиши историю разом с третьей штурмовой. Давай, мала, давай, ты можешь. Парни потихонечку двигаются, короче. С печечкой, без лобового, правда, но с печечкой. Да, Федечка? Заебись. С450 тишки. Вместе? Да. Все нормально, приедем. Привет, передавай, девушка. Валите, блядь. Давай, черти. Воины, воины, кто вы, воины? Да. ВСП, блядь.